будинку на Георгія Гонгадзе відновили водопостачання. Замість ув'язнення – громадські роботи, зокрема в обласному палаці культури. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Катерина Максименко. У будинку за адресою вулиця Георгія Гонгадзе 7 підприємство «Миколаївводоканал» знову увімкнуло водопостачання, яке було відключено за борги у вівторок 5 листопада. Голова правління ОСББ «Паризька комуна» Василь Малишев сплатив водоканалу частину боргу 18 тисяч гривень та уклав договір реструктуризації на один рік. Про це нашим кореспондентам повідомив директор «Миколаївводоканалу» Борис Дуденко. Увімкнули ми воду. Ну, в ті дні, коли вода була вимкнена, ми забезпечували підвоз води для того, щоб мешканці могли набирати воду. Да. А потім ми увімкнули їм воду після сплати орієнтовно 20% заборгованості. На ту суму, яка залишилася, 80%, ми підписали знову договір реструктуризації. Підписали її на рік. Будемо моніторити, якщо погашення боргу не буде, боргу за договором реструктуризації та також нарахування, які будуть відбуватися, якщо не буде, то ми свої дії будемо повторювати. А ось цей договір реструктуризації, як це працює взагалі? Ну, та сума, яка залишається, вона розбивається на той період, на який ми домовляємося, і рівними частинами сплачується щомісяця. Нагадаємо, мешканці багатоквартирного будинку за адресою Георгія Гонгадзе 7, що у Заводському районі міста, 5 листопада відключили водопостачання через заборгованість. Йдеться про суму в 110 тисяч гривень. Попередження про відключення водопостачання в багатоквартирному будинку під підпис голови ОСББ вручили 4 жовтня 2019 року. На під'їздах розклеїли оголошення. 5 листопада о 10 ранку опломбували вентилі. В п'ятиповерхівці 62 квартири, проживає 109 людей. Воду перекрили юридичним особам. Діяли співробітники комунального підприємства «Миколаївводоканал» в рамках закону про житлово-комунальні послуги. Замість ув'язнення – громадські роботи. В обласному палаці культури працюють ті, кому суд призначив громадські роботи як міру покарання за скоєні правопорушення. Територію навколо обласного палацу культури прибирають Юрій Повшук та Роман Тутаєв. Це позаштатні працівники палацу, які виконують незвичну для себе роботу. Чоловіки відбувають покарання у вигляді громадських робіт. У звичному житті працюють будівельниками. Отримую здесь общественные работы, после этого відпрацьовую тут громадські роботи і після цього їду на свою основну роботу. Я будівельник, будуємо садок, утеплюємо цоколь. Зараз збираємо листя, виносимо їх в бак. Був конфлікт, побив дядька одного. Краще тут, звичайно, ніж в тюрмі. Володимир Карагеур, головний інженер обласного палацу культури, на робочому місці проводить інструктаж. Говорить, якщо люди порушують дисципліну, повертає їх до центру пробації. Даю зміни завдання. Конкретний обсяг робіт конкретним людям. Ну і контролюю їх. В принципі, раніше були такі випадки, але я їх відразу відправляю в центр пробації. Назад повертаю їх. І потім вони шовкові. Працюють. Їм вигідно швидше відпрацювати і йти у своїх справах. Громадські роботи є безоплатними. З обласним палацом культури центр пробації співпрацює з 2001 року, говорить начальниця заводського відділу державна установа «Центр пробації Миколаївської області» Ірина Нофенко. Кожного року Миколаївська міська рада затверджує перелік об'єктів та види робіт, на яких будуть відбувати таке покарання особи, які засуджені за цей вид до такого виду покарання. На теперішній час в обласному палаці культури у нас відбуває покарання дві особи. Обидва вони засуджені за злочини невеликої тяжкості. Їм призначено судом мінімальне покарання, тобто один має з них відпрацювати 80 годин громадських робіт, інший 120 годин громадських робіт. Один з даних осіб, один засуджений, на теперішній час вже відбув 100 годин, тобто йому залишається відпрацювати лише цей тиждень. Іншому ще багато працювати.
Для обласного палацу культури це велика допомога, враховуючи, що в штаті працюють переважно жінки. Обслуговувати територію не встигають, говорить директорка обласного палацу культури Марія Добкіна. Тому ми дуже раді, коли в нас є допомога, фізична допомога, і прибирання території, і які десь господарчі роботи з покраску там, чи ще щось зробити внутрі, щось перенести. Звичайно, жінки цього не можуть зробити. То я настільки вдячна центру, вони молодці, ми без них, я не знаю, що ми навіть робили. З початку року у такий спосіб громадські роботи покарання відбули 11 людей, які відпрацювали 1290 годин, говорить Ірина Нофенко. Працюють по 4 години на день. Ніна Булах, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. А зараз я передаю слово у нашу ранкову студію. Зустрінемось з вами за півгодини.